Шлаг на стадіоні Спідваю в Червонограді не випадковий, оскільки сьогодні вперше за 4 роки знову визначать чемпіона України. Незважаючи на вік, свято Спідваю в Червонограді відзначає кожен. Вболівальники настільки скучили за швидкісними баталіями, що навіть відсутність вільних місць на стадіоні їх не зупинить. Так що ми також вболіваємо за всіх і думаємо, що наші червоноградці візьмуть якийсь момент, скажімо так, того мастерства і будуть виступати набагато краще і на міжнародних змаганнях, і не тільки на українських. Двоє місцевих гонщиків Дмитро Мостовик та Андрій Кобрин очолюють перші заїзди. Втім, уже на другому заїзді спортсмени розуміють, що боротьба буде запеклою. Трошки дорожка помінялася, почалися робити ямки. Я зробив помилку, мене винесло і мене об'їхали. Ну, бачите, тут такий рівень, що кожен є сильний, треба на кожного суперника настраюватися чим посильніше. Переможець першого етапу чемпіонату в рівному поляк Станіслав Бужа вдало проїхав старт. Після відразу демонструє майстер-клас, як самотужки замінити деталі мотоцикла до наступних заїздів. Спершу найважливіше замкнути паливо, потім залити метанол, щоб мотоцикл був готовий до наступних перегонів. А потім обов'язково треба замінити покришку у колі, щоб вона була міцною на наступні заїзди. Програв боротьбу досвідченому Бужі 13-річний Денис Присяжнюк. Через непередбачувані обставини на змагання не приїхали литовські спортсмени. І це дало можливість набратися досвіду юніорам. Очікував провести побільше очок, їхати першим. Ну, Бужа крепкий проти мене гонщик, де я їхав, так виходить, другим проти його. Вдалий старт вселяє впевненість. Втім, перші перегони не вгадають кінцевих результатів. Продовж 20 заїздів лідер чемпіонату змінювався по кілька разів. А щоб остаточно визначити золото і срібло, довелося навіть влаштувати додаткові заїзди. Врешті другий етап чемпіонату виграв поляк Міхал Лупачевський. Втім, титул чемпіона України за підсумками двох етапів дістався таки українцеві Станіславу Мельничуку. Срібний призер – рідній публіці Дмитро Мостовик. Ну, великий адреналін, дуже радісні емоції. Перше місце заладили мати вчорашню гонку в Рівному, перші два виїзди, мав дефект. Але так, цілком добре. На жаль, сьогодні не було найсильніших українців – Андрія Карпова, Олександр Лактай на даний момент не може їздити, і Кобрин вчора не їздив. Ну, можна сказати, що так легко титул мені дістався. Чемпіонат України завершився. Втім, червоноградська публіка не нудьгуватиме. Ще 4 червня до них на дуель з національною збірною приїдуть збірні Чехії та Словаччини. Оленка Кук, Олег Кухар. Головні новини Львова.